На бойове чергування в Чорному морі ворог терміново вивів фрегат «Адмірал Макаров». Загалом там надіє 6 ворожих кораблів, серед них один ракетоносій. Таким чином, напоготові до 8 калібрів. У ЗСУ закликають не ігнорувати повітряних тривог. Сьогодні по території Великописарівської громади на Сумщині ворог здійснив авіаудар. Був один ракетний вибух, попередньо без людських втрат та руйнувань цивільної інфраструктури. Крім того, прилетіло і в Юнаківську громаду. Керованими авіаційними бомбами ворог обстріляв дитячий садок. Це все, що від нього залишилося. Звірства росіян тривають. Окупанти на Луганщині жорстоко стратили цивільного за проукраїнську позицію. В окупованому Сватівському районі загарбники тягали чоловіка на допити, а коли зрозуміли, що їм не вдасться нічого вибити, повісили його. Про це повідомив голова Луганської ОВА. Помсту за всі руйнування і смерті ворог отримує вже і отримуватиме ще довго. Наступне відео з околиць Бахмута. Наблизившись у притул до бліндажів противника, штурмовики 3-ї окремої штурмової бригади 1-го механізованого батальйону вдало атакували ворожі позиції. Це відео опублікував командувач сухопутних військ Олександр Сирський. Погані новини є для орків і на Запорізькому напрямку. Туди під'їхали нові оркогрилі. Буде смаження до рум'яної шкуринки, попереджають ЗСУ. Гучно сьогодні було і в Криму. Жителі Феодосії повідомляли про звуки вибухів. Наразі інформації про їх причини та обставини немає. Окупаційна влада ситуацію не коментує. А я нагадаю, що сьогодні окупаційна влада раптово закрила Кримський міст. У мережі публікували кадри, на яких видно, що над мостом здіймається дим. Причиною окупанти називають військові навчання, які відбуваються у районі. Відзначу, що минулого разу за 3 місяці після їхніх навчань міст вибухнув.